Так розпочинається відкриття пункту взаємодопомоги. Отець Петро Байда освячує одяг, який передали волонтери з Хмельниччини. Організаторка створення пункту Тетяна Воронцова каже, підготовка тривала декілька місяців. Додає, у чому полягає основна ідея відкриття пункту. Це пункт взаємодопомоги. Ми запрошуємо місцевих мешканців теж приймати активну участь і підтримувати одне одного за місцем проживання. Є тут і нові, і вживані речі різного плану, є засоби гігієни. Ми плануємо в подальшому ще продуктові набори. Колишні села, вони зможуть користуватися такою допомогою. Колишня голова сільської ради села Гатна Ірина Важельська каже, приміщення для пункту взаємодопомоги знайшли швидко. У нас тут працювала бібліотека, але ми в даний час бібліотеку перевели в друге приміщення. А школа у нас знаходиться на балансі району. І начальник району Жанна Миколаївна дозволила нам відкрити такий фонд. Одна із волонтерок Наталія Ракун розповідає, в умовах карантину працюють у захисних костюмах та у засобах індивідуального захисту. Додає про свої обов'язки на пункті взаємодопомоги. Я тут все розкладала, знаю, де що знаходиться і підказую кожному, щоб не шукали, а щоб... Кажу зразу, щоб підійшли і собі брали. Жителька села Гатна Світлана Звєрєва прийшла до пункту взаємодопомоги за одягом для своїх дітей. Їх у неї шестеро. Каже, чого найбільше потребує наразі. Зимні куртки знайшла дуже треба, кофти на школу, форма. Троє мальчиків, троє дівчаток. Старші 12 років, молодші 9 місяців. Переселенка з Луганська Галина Гулько разом зі своїм чоловіком та двома дочками приїхали до села Гатна 5 років тому. Ми переселенці. Для внучат. Пенсіонерка Тетяна Тетяніна у селі Гатна проживає 15 років. Каже, раніше у селі жити було набагато легше. Була якась робота, бо зараз вже на даний час і сільської ради нема, навіть немає людини, до якої б звернутися за якоюсь допомогою, за якоюсь довідкою. У нас це дуже проблема велика, бо в нас багато матерів-одиночок, багато багатодітних, багато малозабезпечених, то цей фонд нам дуже потрібен. За словами колишньої голови сільської ради Ірини Важельської, у селі проживає 480 осіб. З них у нас мамочок 12 багатодітних, 65 дітей в нас рахується, 36 дітей відвідує школу, 13 дітей відвідує садочок, ну і ще є 18 таких діток, що ще не відвідують садочка. У кожному пункті взаємодопомоги існує індивідуальний графік роботи, каже організаторка створення пункту взаємодопомоги Тетяна Воронцова. Якщо тут у нас три волонтери, це може бути навіть тричі в тиждень. Вони можуть чергуватися. Люди сьогодні без роботи, і ми з ними узгоджувати будемо графік, потім вивіжте цей графік, щоб місцеві мешканці знали. За словами Тетяни Воронцової, це четвертий пункт взаємодопомоги, який уже відкрили. Планується ще два – у Віньковецькому районі та у передмісті Хмельницького. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.